Шпага Славка Беркути, скорочено про те, що сталося пізніше був вечір, звичайний вечір, із першим дуже раннім і дуже лопатим снігом. Ліхтарі на дротах понад бруківкою гайдалися від вітру, і з ними разом гайдалися тіні на землі, і густа мережана, подібна до театральної завіса снігу. Угорі вона була біло прозора, а внизу ближче до тротуарів зелена і синя від неонового, студенішного заснік вогню реклами. Однак трьом хлопчакам, які вийшли з магазину, було зовсім байдуже, якого кольору сніг. В одного кишеня відстовбурчувалася, він ласкаво поплескав по ній і прицмокнув. Гарний набуток, я ж вам казав, надя дасть пляшечку. Мене тато завжди до Наді посилає, коли хоче промочити горло. Один із супутників бувалого хлопчини голосно реготав, зачіпаючи плечем перехожих, а другий високий, у хутряній шапці увесь час намагався йти осторонь, мов би хотів показати, що немає ані найменшого відношення до тих двох. Врешті вони звернули в якусь напівтемну браму, пройшли на подвір'я, де добили з кишені булку, оселеця і пляшку вина. Хлопець у хутряній шапці відмовився пити. Ні, ні, я не хочу. Боїшся, мама битиме, чи, може, компанія не та насмішкувато запитав один. Що ти розумієш я? тихо раптом шикнув третій хтось іде? Двоє кинулися тікати. Двір був прохідний, мабуть, вони знали про це. Третій високий спіткнувся об ящик. У дитячій кімнаті міліції записали прізвище затриманого, його адресу, номер школи. Учнівського квитка хлопець при собі не мав. Немолода жінка втомлено мружила очі, ніби надто довго дивилася на яскраве світло. І що ж, хлопче, було дуже весело. Отак, як бездомні кошенята на чужому подвір'ї біля смітника, дуже весело, і компанія чудова, такі виховані джентльмени, правда, утекли, а тебе покинули. Нічого не скажеш, вірні друзі. Хлопець мовчав, знервовано м'яв шапку і не дивився на жінку. А знаєш. Це навіть добре, що вони втекли. Пізнаєш ціну такому товариству. Що? Кажеш, не знаєш навіть їхніх прізвищ? Ну, гаразд. Іди, іди, іди». Хлопець перевів подих, ніби хотів щось вимовити, однак не сказав нічого, тільки постояв ще якусь мить і вийшов, не прощаючись. Сніг усе падав, і вулиця посвіжіла, поширшала від хромкої чистої пороші. Похмуро позираючи собі під ноги, хлопець ішов поволі, мов би і не помічав снігу, бо шапку так і не вдягнув.